Декілька західних посадовців публічно заговорили про те, що Україн НАТО завершуються запаси зброї та боєприпасів, які вони можуть віддавати Україні без ризиків для себе, і слід якнайшвидше нарощувати виробництво. Джерело Європейська Правда, CNN. Деталі очільник військового комітету НАТО, адмірал Роб Бауер, під час дискусії на Варшавському безпековому форумі зазначив, що у запасах зброї вже проглядається дно. Ми віддаємо Україні системи озброєння та боєприпаси, і це чудово, але віддаємо ми не з повних складів. Ми почали віддавати їх зі складів, заповнених наполовину чи менше, і ці запаси зараз завершуються, сказав Бауер. Міністр збройних сил у міністерстві оборони Великої Британії Джеймс Єпі на цій же панелі наголосив, що, хоча проблема із запасами є, допомога Україні має продовжуватися сьогодні, завтра, післязавтра і так день за днем. А для цього західні держави мають наростити виробництво боєприпасів. Експерт Atlantic Council Томас Варрік минулого тижня зауважив, що через довше очікування необхідної зброї Україна відкладала початок контрнаступу, що дало російським військам час краще закріпитися і ускладнило контрнаступ, коли він почався. Українські сили довели, що добре вміють адаптуватися, але їм потрібно достатньо боєприпасів і зброї, зазначив Варрік. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!